Домашня випічка, піца, пиріжки, печиво, пряники та десерти на будь-який смак. Це і не тільки учні Мукачівської загальноосвітньої школи номер 1 продавали на благодійній ярмарці. Захід влаштували з корисною метою – зібрати кошти для захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У нас сьогодні тут відбулася надзвичайна подія на підтримку ЗСУ. Я не очікувала такого ажіотажу. У дітей повна ейфорія, вони настільки задоволені. У нас були м'ясні вироби, було солодкі, було тістечка, маршмеллоу, багато чого, соки, чай, капучино, води, все, що потрібно. Трішки підкріпити свій організм на обід, це в нас було на столі. Насамперед, такий захід мав на меті об'єднати молодь, дітей та дорослих і долучити їх до патріотичного виховання. Адже у ярмарці взяли участь і учні школи, і їхні батьки, і вчителі з адміністрацією закладу. Це дійсно те, що об'єднує, це те, що потрібно. І діти казали, це для перемоги. І в такому форматі нам сьогодні навіть сонечко сприяло. До цього долучилися батьки і учні всіх класів. Щедро вразили розмаїттям продукції. Настільки активно прийняли участь, що просто здивували. Дякую кожному і кожній, хто долучився. Щоб продати якнайбільше, дітлахи вдавалися до різних хитрощів. Наша програмна фраза – «Понабирати от лузи». Да. І всі брали. Загалом такою акцією учасники задоволені. Кажуть, радіють, що кожен міг долучитися до ярмарки і допомогти нашим воїнам на передовій. Сьогодні збирали гроші на Збройні сили, на 128-му бригаду. Продавали смаколики, чай, різні речі. Було класно. Все було недорого. Тобто можна було піти, попросити у мами, батька і ще когось взяти гроші і купити. Це не 100, не 50, а там 20, 15, 10, 5, 2 гривні, 1 гривня, знаєте? Мама купила кіфлики, пряники, і то все піде на кошти на ЗСУ. Ми всім класом зробили смаколики, продали їх по нормальним цінам. Всі гроші ми зараз посчитаємо і відправимо на ЗСУ. Зібрані кошти спрямують на потреби захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Ми збираємо на підтримку, дякуємо дуже гарно, що ми можемо спати у наших теплих оселях, дякуємо, що ми живемо в нашому місті під мирним небом.